Більше про те, що відбувається в українському небі, поговоримо з нашим наступним гостем. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, долучається зараз до нашого ефіру. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Юрію, ну от, власне, щойно був сюжет про те, що начебто український пілот залетів на територію Брянщини Російської Федерації. Історія, ну, дійсно якась дивна. Що вам відомо про це? Нічого не знаю, чесно кажу. От, що відбувається? Ну, чув, читав, легкомоторний літак, так, ну, може він дійсно летіти дуже низько, може бути недоступним, так, до виявлення засобами. Я думаю, що це прокоментують ті, хто може це коментувати. Зрозуміло, будемо чекати на будь-які роз'яснення в майбутньому. Пане Юрію, от наші воїни збили нещодавно ворожий гелікоптер К-52. Останнім часом, ну, ми бачимо, що все менше і менше збивають ворожу авіацію. Як вважаєте, з чим це пов'язано? Вони змінили свою тактику? Менше збивають, тому що не дають нам шансу, а шансу не дають, тому що не залітають близько до нас. Тут просте пояснення. Коли вони атакують і з'являються в зоні ураження нашої протиповітряної оборони, то тоді відповідно працюють зенітні засоби, і противник інколи зазнає втрат. Коли були активні бойові дії, скажімо, там на Херсонщині, ну, на півдні країни, скажімо так, то зараз тоді за день, пам'ятаю, 4 Су-24, здається, було, ну, уражено, тому що були активні бойові дії, і наші зенітники на цьому напрямку тоді спрацювали, ну, доволі таки потужно, так? Тобто підловили ворога там, де він того не чекав, і його знищили. В даному випадку, ну, ворог завдає ударів дистанційно. І, на жаль, немає в нас таких далекобійних засобів, щоб ловити ворога. Ну, гелікоптери, крім того, це, ну, надзвичайно важка ціль. Тут більше, можливо, більше шансів є його з ПЗРК збити, тому що якщо він працює в попередньому краї, він дуже низько притискається до землі. Ну, а ціллю стає тоді, коли пілот, ну, можливо, менше досвіду має, можливо, інші причини, піднімається вище. Тоді він стає вже видимим, і його можуть збивати різними засобами, в тому числі зенітними ракетними системами. Авіація ж, ви знаєте, завдає сьогодні ударів дистанційно. Новий вид загрози, це для нас серйозний вид загрози, це керовані авіаційні бомби, які противник облаштував крилами та GPS. Вони планують і летять з далекої відстані, не залітають літаки в зону ураження. Таким чином маємо теж реагувати на такий тип загрози і якомога швидше очікувати швидше не можна, але хотілося б якомога швидше отримати, так, вже ті далекобійні системи, які нам обіцяє Захід, зенітні ракети, ну і літаки, які можуть вирішити дуже багато питань на сьогодні в цій війні. Пане Юрію, от ви згадали ці авіаційні бомби. Ви казали раніше, що щонайменше 20 штук скидають на нашу територію щодня. Зараз яка інтенсивність застосування цієї зброї? Ну, тут не щонайменше, інколи можуть менше пускати, ну, близько 20, так, до 20, це залежить стільки, скільки в них є. Я думаю, що їх зараз виготовляють, ну, просто, як так мовити, з коліс, так, тому що про ці бомби заявлено було ще кілька років тому, ну, але зараз, думаю, вони налагодили це виробництво, тому що ніхто не думав, що буде так довго воювати з Україною, так, ніхто не, всі ж хотіли захопити за 3 дні. І ракети не хотіли вони використовувати, такий весь стратегічний запас, який використали по нашій енергосистемі, теж не було в планах окупанта цього робити. Ну, тому зараз ми знайшли більш дешевий метод, ну, дешевий, але бачите, що на лінії вогню, саме в прифронтовій зоні, він таки небезпечний для нас. І от пристосовують, власне, ці бомби ФАП-500 для того, щоб їх запускати саме по прифронтовій зоні, там, де знаходяться наші війська. І є моменти, так, певні, можуть інколи наші воїни, вдається, збивати ці бомби, але, ну, це не вихід із ситуації, тому що основне завдання повітряних сил – це все ж таки стримувати авіацію, не допустити в жодному разі появи російських літаків та чи вертольотів в нашому повітряному просторі, принаймні в тому, який контролює зараз сили оборони. Тому що авіація в повітрі – це
Це найнебезпечніший виклик, який може бути. Тому будуть робитися все для того засоби, щоб якось протидіяти цим бомбам, але треба знищувати перш за все носії. Саме носії тих бомб, це літаки Су-35, Су-34, треба їх подалі відігнати від наших кордонів. Що допоможе? Допоможе F-16 чи інший літак покоління 4+, маючи ракети з дальністю до 180 кілометрів, можна добитись позитивного ефекту цьому питанню. Пане Юрію, а зараз є така авіація росіян, яку нам складно збивати через ті або інші причини? Ну, будь-яку авіацію складно збивати, якщо вона не входить в зону ураження твоїх ППО. Власне, будь-яка авіація, будь-який літак – це повітряна ціль, яка має свою ефективну відбиваючу поверхню, має свої тактико-технічні характеристики. Якщо вона буде з'являтися в зоні ураження наших ППО, то, безумовно, ціль буде знищена, який би то тип не був. Чи то безпілотник, чи то літак, чи то гелікоптер. Безумовно, ворог там використовує, ну, як і ми, різні тактичні прийоми для того, щоб уникати попадання в наші радіолекційні системи. Тобто, то, що я вже сказав, це притискатись нижче до землі. Наші льотчики теж, безумовно, користуються такими прийомами, тому що чим нижче ти летиш, тим більше шансів вижити і не впасти під ворожу ракету. Пане Юрію, на півночі почала працювати нова система ППО, вона називається Avenger і спрямована на те, щоб знищувати дрони камікадзе. Розкажіть, будь ласка, детальніше про роботу цієї системи. Я так розумію, що вона спрямована на те, щоб знищувати саме шахедів. Avenger – це вже не нова система, це американська система на базі Хамві, якої, власне, основне озброєння – це зенітні ракети, такі як в ПЗРК, от Стінгер, власне. І ці засоби призначені не лише для збивання шахетів, так? Проти них просто ефективно працюють, вони мають свій локатор, так? Мають радіолокаційну прив'язку до цілі і можуть знищувати все, що летить в зоні їх ураження, скажімо так. Тому що це ППО сухопутних військ, зрештою, не повітряних сил, але в нас система протиповітряної оборони одна єдина. Так, всі сили оборони працюють в цій системі сьогодні, повітряні сили керують цією системою. І, власне, будь-яке посилення, чи це Avenger, чи інші засоби, ті самі гепарди німецькі, чи французький кроталь, американський Avenger, це все складає, власне, разом ще з радянськими системами ППО тих самих сухопутних військ працюють разом з ППО повітряних сил та інших сил оборони. Зона ураження, на жаль, Avenger не така велика, як то хотілося. Ну, це фактично зона ураження ПЗРК, але те, що вони можуть виявляти цілі радіолокаційно, тобто бачити його своїм радаром, можуть застосовуватися ефективно і в умовах поганої видимості, і в нічний час. Тоді як бійцю з ПЗРК потрібно, ну, принаймні побачити ціль, виявити її, супроводжувати її. Ну, він ж тримає в руках цей самий Стінгер чи іглу. Ну, бачите, що вже мобільні вогневі групи, які із ПЗРК, із кулеметами, із зенітними гарматами, вже обладнуються теж засобами і прожекторами, і тепловізійними приладами, і оптикою новою. Але все ж таки радіолокаційна прив'язка до цілі, коли є, і ціль знищується в автоматичному режимі, це доволі таки потужний засіб для того, щоб підвищити ефективність нашої ППО. Avenger має. Пане Юрію, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Це був Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил ЗСУ.